Телеканал КРТ представляє. Дуже багато питань у багатьох людей виникає щодо хто його створив, звідки він взявся. Міг він з'явитися просто так сам по собі, чи його все ж таки створили? Вірус цей насправді трошки дивний, він химерний. Тобто в ньому є частина, ну ви знаєте, що таке геном, напевне, так? Геном – це послідовність нуклеотидів чи дезоксінуклеотидів, якщо це РНК чи ДНК, і він є носієм інформації. Так от, віруси, вони мінливі, тобто вони весь час міняють свою структуру за рахунок мутагенності. І ці частини вірусу дуже часто переходять з одного вірусу в інший вірус. Це особливо яскраво демонструється в вірусі грипу. Чому? Тому що в вірусі грипу РНК розташована не в одному безперервному ряду, а вона складається з 8 частин. І ці 8 частин можуть перетасовуватися один від одного. І тому вірус, який називається свинячий, напевно, пам'ятаєте, 2009 року був вибух свинячий вірус. У нього були частини з вірусу пташиного, що було б вкрай небезпечно, тому що пташиний грип, у нього летальність була біля 50-60%. Уявляєте собі, яка це була небезпека, але, на щастя, він не передавався від людини до людини, а тільки від птахів до людини. От коронавірус, який ми маємо зараз справу, а взагалі коронавірусів дуже багато. Коронавірусами хворіють домашні тварини, велика рогата хутоба, коти, але коронавірус у них не такий летальний, він не передається, ну, поки що не передавався до людей. Існують вакцини проти них, існують ліки, не існує, на жаль, ліків зараз проти коронавірусу, з яким ми маємо справу. Він дуже схожий на своїх рідних братів, які викликали SARS, які викликали MERS. Так от, вивчення геному цього останнього вірусу продемонструвало, що, зрештою, він є химерним, тобто в ньому є та частина, яка живе постійно у його постійних господарів, у летючих мишей, і частина від ящерки. А тоді, коли було показано, що цей вірус знаходиться химерним, відразу з'явилися думки, чи не є це вірус зроблений штучно. Зараз практично всі, ну, найкращі вчені, найбільш відомі вчені, вважається, що це відбулося природним шляхом. Але чи можна зараз зробити патогени штучним? Можна. Зараз з'явилася така наука, синтетична біологія, яка дозволяє навіть зробити живу істоту просто з хімічних реагентів. Так, так, можливо. Але ви кажете про те, що є такі лабораторії. Є такі лабораторії, БСЛ-4, як правило, рівня. В Ухані вона була третьою, її підвищено до четвертого рівня. Вони є в Сполучених Штатах, вони є в Південній Кореї. Найбільш потужним, між іншим, знаходиться в Російській Федерації. Там було багато таких лабораторій, які займалися виготовленням біологічної зброї. Але одна з найбільш відомих і діючих – це лабораторія БСЛ 4-го рівня біля Новосибірська, в містечку Кольцово. Між іншим, там нещодавно відбулася пожежа. Я не знаю тільки, чи призвела вона до витоку патогенів. Там є і коронавіруси, там є і ебола, там є і чума. І тоді, коли зброя вироблялася в Радянському Союзі страшенними темпами, величезна кількість була біологічної зброї, не дивлячись на те, що Радянський Союз був підписантом і, між іншим, охороняв конвенцію про заборону біологічної зброї. Але коли Радянський Союз розпався, ви, напевно, чули про це, і створилася Російська Федерація, президент її Єльцин був єдиною серед керівників держав, який визнав, що так, в Радянському Союзі вироблялася біологічна зброя, вона залишилася в Російській Федерації, зараз ми її будемо знищувати. І він відкрив для інспекції, міжнародної інспекції, всі практично лабораторії, які займалися, їх було дуже багато, виробництвом біологічної зброї. Там була чума, там була цибірка, і ебола, і інше.
Тепер всі ці лабораторії закриті до відвідування. Я дуже сподіваюся, що, звичайно, Російська Федерація не виробляє біологічну зброю, але хто його знає. Вони зараз закриті. А якщо подивитись на цю ситуацію у розрізі того, якщо от ми бачимо коронавірус і яка в нього фактично здатність розповсюджуватися, здатність переноситься від однієї людини до іншої, чи біологічна зброя, вона більш небезпечна, чим цей коронавірус? Чи все ж таки біологічна зброя не така потужна, як цей вірус? От з вашої точки зору, з умови того, що ви, в принципі, добре розумієте цю специфіку. Тобто, якщо ми побачимо біологічну зброю у дії, це буде більш тяжкі наслідки для світу, чи менш тяжкі? Це залежатиме від того, якого типу буде дозброєна біологічна зброя і як вона буде доставлятися, і які будуть її масштаби. Взагалі біологічна зброя є поганим видом зброї не тільки тому, що це зброя відноситься до зброї масового знищення, як радіаційна, як хімічна, а ще й тому, що вона не має кордонів і вона є небезпечною навіть для тієї країни, яка її розробляє. Коли розроблялася біологічна зброя, я, звичайно, більше знаю про біологічну зброю Радянського Союзу, ніж інших країн, наприклад, один з моїх колег був директором науково-дослідного інституту, який займався, зокрема, розробкою біологічної зброї з чуми. От чумна паличка. Проти неї все-таки існують певні ліки. Існує вакцина проти неї. Так от вони намагалися зробити за допомогою генетичних підходів, за допомогою молекулярної біології, зробити її таку, щоб її не пізнавала вакцина. Тобто вони міняли антигенну структуру чумної палички, щоб вакцина не працювала проти неї. Ну, розумієте? Чи вони міняли таким структуру, щоб її не пізнавали існуючі діагностикуми. Тобто вони міняли зовнішню оболочку цієї бактерії, вона залишалася високопатогенною, майже повністю летальною, але така, проти якої не працювали профілактичні засоби, тобто вакцина, і не працювали ліки, і не було діагностики. Тобто її не можна було виявити. Я не знаю, чи я відповів на ваше питання, чи ні. Тобто теоретично зараз практично всі країни світу підписали конвенцію про заборону біологічної і токсинної зброї. Тобто не виготовляти, не робити проти неї діагностики, не зберігати її, не передавати іншим країнам і так далі, і так далі. Але все ж таки, якщо ми бачимо багато країн, у них є біолабораторії такого високого рівня, то навіщо їм, в принципі, тоді ці біолабораторії? Пояснюю. Справа в тім, що рівень біологічної лабораторії відповідає тому рівню патогенів, які зараз займаються. Тобто є 4 рівні, умовно кажучи, патогенів, і є 4 рівня біобезпечної лабораторії. Ну, першого рівня, наприклад, ще ми повинні знати, в СРСР і в Росії ще залишилося. Перший рівень – це найвищий, найбільш небезпечний, на відміну від усього іншого світу. Там найбільш небезпечний рівень – це четвертий. Тобто, коли я зараз говорю про четвертий рівень небезпеки, то це найвищий рівень. Розумієте? От в Ухані, там, в Сполучених Штатах, у Франції, в Італії, де зараз відбувається вибух коронавірусу, я добре знаю з фахівців з Італії, зокрема, керівницю БСЛ-4 рівня, тобто найвищого рівня небезпеки. В Мілані є така професор Марія Ріта Жусмонда, моя колега. Так от, навіщо мати четвертий рівень біобезпеки? Чому? Тому що тільки там можна працювати з патогенами четвертого рівня небезпеки, з особливо небезпечними інфекціями. І якщо ви в природі зустрічаєте таку інфекцію, ну, наприклад, з'явилася десь спалах чуми, ви маєте право працювати з таким патогеном тільки в лабораторії четвертого рівня. Ну, в крайньому випадку, третього чи третього плюс. Я не знаю, відповів я на ваше питання? Ну, я розумію. Тобто, якщо я правильно розумію, що біологічна зброя все ж таки вона більш загрозлива для світу, ніж оцей вірус, який зараз гуляє. Правильно розумію?
Ви правильно розумієте, відповідаючи на ваше питання, ви говорите і говорили і про те, що про розповсюдження, наприклад, патогенів. От, наприклад, сумновідомий іспанський грип, так, 18-19-20-х років. Так от, іспанка, яка вбила за різними підрахунками від 50 до 100 мільйонів осіб, вона не була такою летальною, як нинішній коронавірус. Вона, звичайно, не була навіть такою летальною, як пташиний грип, який 50-60%. Але вона мала величезну розповсюджуваність і величезну контагіозність. Вона охопила майже весь світ, половину світу, 40% людей, які були уражені цим захворюванням, вони заразилися. Хоча й летальність була менша, але в зв'язку з тим, що величезна кількість людей були інфіковані і потім захворіли. Тому і, зрештою, остаточний результат був такий жахливий. Таку кількість людей вона вбила. Ще зверніть увагу за тих умов, що тоді не існувало ані літаків, які літали через всі континенти. Тоді ще пасажирських літаків не було. Тільки існували, здається, винищувачі, ну і, можливо, декілька бомбардувальників. Ще таке питання. А от якщо ми подивимось на, в принципі, як мутує грип звичайний, тобто ми ж можемо, в принципі, подумати над тим, що цей COVID-19, він просто буде мутувати і буде більш, все ж таки, небезпечний для людей. Буде COVID-20, COVID-21, 22, таке інше. Тобто, як ви оцінюєте перспективу того, що цей вірус, він мутує і що він ще більше буде розповсюджуватися, і його оця загрозлива смертність, вона буде просто збільшуватися? Дуже добре питання. Я вам казав, що існують два рідних брати цього. Ну, ковід і SARS. Значить, SARS – це назва захворювання, так? Це гостре респіраторне заболівання. Ну, Severe Acute Respiratory Syndrome – SARS. SARS виник знов-таки в Китаї, звідки пішов і цей вірус. І теж він пішов від кажанів, пригнув з одного виду на інший вид. І SARS був вкрай небезпечним, його летальність була навіть вища, ніж цього вірусу. Цей вірус називається SARS-CoV-2. Той був перший, а цей другий. А захворювання COVID – це вже захворювання, яке викликається цим вірусом. Так от, але той SARS, в ньому відбувалися мутації. І зрештою ті мутації призвели до того, у нього випали 29 нуклеотидів з його геному, як я казав, ринкового. У нього випала частина, яка призвела до того, що він втратив свою контагіозність, летальність і зрештою практично зник. Приблизно те ж саме було з іншим рідним братом, з MERS-ом, який відбувався на Середньому Сході, навколо Саудівської Аравії, в Аравії. А там було ще цікавіше. Він був з кажанів, але з кажанів він перебрався на верблюдів, а з верблюдів вже потрапив до людей. Можна було відслідкувати навіть нульового пацієнта, який зрештою захворів від верблюда, а потім почав розповсюджувати їх. Так от, в нинішньому коронавірусі, на превеликий жаль, мутації, які відбуваються, в ньому відбуваються мутації, поки що не призвели до втрати його контагіозності і його цієї агресивної дії. На щастя, вони не стали більш агресивними, тому що теоретично він би бути і більш агресивним. Він би міг би бути більш летальним. Він би міг заражати трошки інші континенти людей. Ми зараз можемо, якщо вас це буде цікавити, говорити про кого він зрештою вибирає. Ну, інфікування, напевне, відбувається, але інфікування теж проходить вибірково. Але потім захворювання відбувається більш вибірково, має свою специфіку розвитку у різних людей з різними, ну, які заразилися по-різному. От ці три найбільш відомі, найбільш небезпечні захворювання коронавірусом, SARS 2002 року, MERS 2012-го і SARS-2, який почався в 2019 році, а зрештою він поширюється по світу в 2020 році, так?
З них найбільш небезпечним виявився той, який менше летальний, але той, який вражає значно більшу кількість людей і розповсюджується серед більшої кількості населення і приводить до більшої біди.